всі шлють поздоровлення. Наш супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом. Як? Роздати всі казки і історії кожному до вуха? А може смс-ками чи по скайпу? Успіху! А я йду приймати листи від дітей. Добре, я рознесу казки кожному, зокрема. Ох, стільки роботи! Повітряна тривога. Подарунки. Цілий мішок. Звісно, що несуть їх дітям. А мій лист Святий Миколай, як завжди, не прочитає. Почну з Карпат. Не поспішай, чистюлю. Охолонь. А мішок сюди. Ай, ай, свята вода, нечесно. Ой. Так це не подарунки, а зимові історії. А ди, як полетіли. В родині багатіїв з грецького міста Патара народилось колись немовля, якому дали ім'я Миколай. Малий Миколай був дивовижною дитиною. Як батьки його перший раз купали, то він звівся на ноги. Це було його перше чудо. Батьки його були добрими християнами. Миколай виріс скромним і чесним хлопчиком і завжди намагався допомагати людям, але робив це непомітно. Біля нього жили три бідні сестри. Їх батьки переживали, що вони не вийдуть заміж без приданого. Згодом Миколай став єпископом у грецькому місті Мирі. Усе життя допомагав людям. У багатьох місцях на його честь названо церкви та храми. Дуже красивий храм Святого Миколая є у Львові. В честь його добрих діянь ми й досі отримуємо подарунки в ніч з 18 на 19 грудня. Так і знав! Потрібно дізнатися, коли ж полетять сани Миколая. Святий Миколаю! Перша порція подарунків готова. Ну все, я стартую. Будьте уважні, ще багато діток свої побажання не висловили. Готуйте другий рейс. Даю траєкторію польоту. 23 градуси східної довготи. Є. Перехопив повідомлення. Засік координати. Їх можна збити тільки ракетою. Але де я візьму ракету? О, феєрверк! О, отут ми його. Повні сани подарунків. І все це мені. Хай знають, я ж просив так мало, не дали. То заберу все. Виявити ціль. Ціль виявлено. Приступити до наведення. Ціль захоплено. Курс 230, азимут 120, висота 1100. Приготуватись до запуску. Є! Прямую на ціль. Ніхто мені тепер не завадить. Засік ракету летить на нас. Вона пілотована чортом. Операція перехоплення. Я спробую розвернути волів. Ще не все втрачено. Подарунки вниз. Миколай, не
не забув про мене. А я невдячне порося. З ракетою на нього. Здається, всі отримали подарунки. Вдало. А де ж той бешкетник з феєрверком? Гратися з ним напрочуд небезпечно. Пробачте, я більше не буду. І дякую за подарунок. Я не знав, що ти такий добрий. Я... Отак допоміг роздати подарунки. Але якщо і надалі будеш таким злим, то наступного Миколая подарую тобі різку. Та ніколи! Я не був злий, а просто самотній. На, їж! Це тобі!